В Нижній Апші на Тячівщині проживає більше 9,5 тисяч людей, і тут немає жодного садка. Місцеві або возять малечу в ДНЗ в сусідні населені пункти, або залишають вдома. А тому будівництво в селі такого закладу було вкрай необхідним. Кілька років тому надія з'явилася, і тут нарешті почали зводити дитячий навчальний заклад. Проте через проблеми з фінансуванням невдовзі проект призупинили. Були там нюанси за те, що, наприклад, там спочатку одна фірма будувала, і потім в зв'язку з інфляцією вони прервали договір, ну і потім знову був тендер, робили тендер. Минулого року роботи відновили, і наразі ДНЗ зведений. Тут є своя автономна котельня, яка працюватиме на твердому паливі. Їдальня, санвузли, приміщення, де діти гратимуться, є спальні та актова зала. Розрахований садок на 4 групи, загалом на 100 дітей. За 2 роки вже дуже багато що зроблено, вже повністю внутрі всі роботи практично закінчені, там плітка все вже покладена, все зашпакльовано, тепер починаємо роботи по фасаду. Ну, надіємося, що за півтора місяця вже і фасад буде готовий, думаю, що якщо буде фінансування, то до кінця року ми зможемо здати його в експлуатацію. Щодо фінансування, воно спільне. Кошти виділено з Державного фонду регіонального розвитку, районного та сільського бюджетів. Будівництво там почалося фінансування до ФРР у 2018 році. Тоді було освоєно все кошти 2600. Це разом з місцевим бюджетом. Потім у 2019-му виникло питання. Є народний депутат, який спочатку звернувся до уряду, віце-прем'єр-міністра Геннадія Сутка, і порушив питання фінансування з ДФРР ряду соціальних об'єктів Тячівського району, зокрема і Нижньочанська. Додамо, що це не єдиний проєкт, який наразі реалізовують на Тячівщині за кошти ДФРР. Паралельно в селі Терново перебудовують на школу лікарську амбулаторію.